Надо продолжать жизнь. Папа Римський Франциск зробив нову заяву щодо війни в Україні. Він закликав вірян невпинно молитися за припинення бойових дій. Щоправда, нові миролюбні заклики понтифіка навряд чи затьмарять його обурливу пораду про сміливість білого прапору. Нагадаю, Ватикан одразу взявся відбілювати таку неоднозначну рекомендацію Папи Римського. Мовляв, нас не так зрозуміли, натомість це типовий прийом піар-служб, якщо їхні підопічні говорять контроверсійні або взагалі неприйнятні речі. Що ж не так із такими виправданнями і коли їм можна вірити? Ольга Жедецька розбиралася у тонкощах перекладу з дипломатичної мови на загальнодоступну. Вважаю, що сильніший той, хто бачить ситуацію, хто думає про людей, хто має сміливість підняти білий прапор, щоб домовлятися. Це інтерв'ю понтифіка, у якому йшлося про Україну, викликало величезний резонанс. Обурилися не тільки українці, а й вся Європа. Папу розкритикували навіть побожні поляки. Як щодо того, аби для балансу закликати Путіна набратися мужності і вивести свою армію з України? Мир настав би негайно, без потреби переговорів. Через хвилю негативу у Ватикані мусили негайно пояснювати слова понтифіка. Мовляв, вирвані з контексту, тому їх не так зрозуміли. Однак, зважаючи на численні попередні висловлювання його святості, виправдання прес-служби мало переконливі. Але, можливо, цього й не прагнули, припускають політтехнологи. Адже професійні піарники добре знають, перша інформаційна хвиля розходиться найширше. Якщо ти працюєш в велику цільову аудиторію, яка тобі більш важлива, і потім розумієш таку двоходовку, що тобі, ну, вистачить вибачення навіть від прес-служби, але ти спрацюєш свою велику цільову аудиторію. Пам'ятаєте, як папа там до росіян-католиків звертався, до молоді? Велика країна, великі там правителі, ну, і усьому світу він відправив сигнал. Тобто він працював набагато більшу аудиторію з меседжем про білий прапор і потім вибачався на набагато меншу аудиторію. Загалом політики такого рівня не мають права на помилку чи необачність у висловлюваннях, кажуть експерти. Адже очевидно, що кожну фразу лідера ЗМІ, іноземні колеги та суспільство препаруватимуть під мікроскопом. Якщо вас неправильно зрозуміли, значить ви неправильно сказали. Якщо вас вирвали з контексту, значить ви неправильно сказали. Хіба що скандальність і неоднозначність – елемент ексцентричного образу політика. Історія знає таких чимало. От тільки, зауважують фахівці, ці лідери – здебільшого популісти та автократи. Той же Трамп, ми знаємо купу його таких ляпів, як він там необережно щось когось називав, але він вважає, що це взагалі його такий стиль. Тобто він не уникає цього, а він використовує це як таку особливість, якою він або може підкреслити свою якусь там приязнь або неприязнь. Коли Трамп був президентом, була, напевно, найгірша робота в світі. Це був його прес-секретар, бо Трамп прокидався о 5:30 ранку і писав якусь чухню в Твіттері. І бідося, його прес-секретар, коли прокидався, мав відповідати, що насправді ви невірно зрозуміли мого боса. Це вирвано з контексту. Але буває і так, що зазвичай виважені топ-політики можуть з опалу зронити необачне гостре слово. Адже вони теж люди, кажуть експерти. Згадаємо, як приклад висловлювання Бена Волеса, за яке британський міністр оборони згодом теж виправдовувався, його начебто не так зрозуміли. Торік на досить гарячому саміті НАТО у Вільнюсі на критику Києва щодо повільного процесу прийняття України до Альянсу британський посадовець відрізав «Ми вам не Амазон». Ці гострі слова Лондон сповна компенсував постійною потужною військовою підтримкою України. Комунікація – це не тільки слова. Комунікація – це ще дії, що говорять самі за себе. І замість того, щоб пояснювати, що він мав на увазі, британське міністерство мало згенерувати новину про те, що ми надали зброю, ми навчили українських вояків, ми допомогли тут, ми допомогли тут. Тобто не варто тримати, якщо ти в вербальній сфері щось сказав не так, щось зробив не так,
зроби щось в іншій сфері. Інша справа – маніпулювання як свідома частина політичної риторики. Як у президента країни-агресорки. Ви не так зрозуміли, прозвучало з Кремля 10 років тому. Після того, як Європу шокувало те, що у розмові з тодішнім головою Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу Володимир Путін похвалився, мовляв, міг би захопити Київ за 2 тижні. Іноді політики використовують це саме в режимі такого тестування. Тобто, умовно кажучи, ми даємо якийсь меседж і ми дивимося на цю реакцію. От у випадку Путіна, то тут з одного боку треба розуміти, що як професійний такий представник спецслужб, він завжди обманює, але при цьому він дуже часто говорить правду. Тобто от коли зрозуміти і іноді, ну якраз в випадку Путіна, тут дуже часто треба було слухати його дуже безпосередньо. А ось чи тестував, говорячи про білий прапор, свою аудиторію Папа Римський? Можливо, це буде зрозуміло, коли швейцарські ЗМІ покажуть повну версію інтерв'ю. 20-го числа повне інтерв'ю вийде. Там теж може бути ще багато сюрпризів. Слова – це перша зброя політиків, переконані фахівці. І від дібраних метафор чи синекдох залежить, у який бік її скерують. Як українцям їй протидіяти? Насамперед, не давати українській темі зникнути з інформаційного поля. І щодня доводити, жодного білого прапору з нашого боку не буде. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».